Не чуток про жахіття фабрик смерті знає Іван Арсентійович. Йому 90. Але чоловік добре пам'ятає, як він 14-річним хлопцем потрапив до Дахау, що розташовувався в 10 кілометрах від Мюнхена. 30 800 номер був такий, знаєте, 34 113. Сама лучша, значить, в мене думка була, ніж би попасти ним в крематорій не попасти, ніж би вижити в крематорій не попасти. Нас було в лагері в Дахау 27 тисяч чоловік. Там сиділи народи різних націй. На час звільнення Дахау Івану Арсентійовичу було вже 17 років. 3 роки був. В 17 років я важив 31 кілограм, 508 грам. Освободили мене американці. Цей американець, що освобождав мене, то плакав, підкидав мене вверх і вниз, плакав надо мною. Нацистські фабрики смерті були і на території Хмельниччини. Найвідоміший – Шталах 355. Більше 70 років тому тут тримали військовополонених, а ще євреїв, котрих потім вивезли та знищили. За час існування німецької катівні тут замордували майже 60 тисяч людей. Сьогодні це територія 19-ї окремої ракетної бригади, що дислокується у Хмельницькому мікрорайоні Ракове. Про жахливі події, котрі відбувались у німецькій катівні, вже ані згадки. Лише кілька кам'яних надгробків і пам'ятник тим, хто не повернувся із Другої світової. Все время посещаю вот могилочки, те, которые здесь находились в концлагере. Они же, понимаете, столько пережили всего, и хочется просто им отблагодарить за все, что они смогли, что сделали, а что не смогли, бедные, положили свои косточки здесь. Вот и приходим и поклоняемся им от всей души. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.